Інноваційно та сучасно у Львові ось уже рік працює перший коворкінг від мережі «Платформа» – однієї із найбільшої мережі коворкінгів в Україні. Це не типовий офіс, а робочий простір із багатьма можливостями. Нова локація площею майже 3 тисячі квадратних метрів, займає 2 поверхи триповерхового бізнес-центру «Футура Хаб» та може розмістити до 500 людей. Співзасновник Рафаель Юха каже, основним завданням команди при відкритті львівського коворкінгу – співпраця із місцевими представниками бізнесу, стартапами і людьми творчих професій. Коворкінг унікальний тим, що це громадське середовище. Ти оточений однодумцями, які мають однакові з вами цінності. І це попри те, що кожен із різного середовища. Хтось прийшов з IT-кластеру, хтось фінансист. І в цьому є чимало переваг. Такий офіс надихає, змушує відчути те, що ти можеш більше. І це те, чого кожен хоче. Великі лекторії, переговорні та скайп-кімнати, лаунж-зони, приватні офіси та тераса на даху. Коворкінг працює цілодобово і пристосований як для маленьких команд на 4-5 людей, так і для середніх і великих на 100 і більше осіб. А ще кількаповерхова будівля не лише призначена для роботи. Тут проводять різноманітні заходи, навчальні і бізнес-семінари. В більшості випадків для резидентів це безкоштовно. Один із способів стати більш відмінним у тому, що ви робите, це, звичайно, навчальна діяльність. Тому ми постійно та регулярно даємо хорошу можливість самовдосконалюватись. Ми проводимо уроки англійської, семінари з маркетингу, розвитку, програмування, усі типи заходів. Ми співпрацюємо зі всіма, хто хоче співпрацювати з нами. До слова, у 2020-му у коворкінг-просторах працюють понад 3 мільйони людей. І за такими платформами прогнозують експерти майбутнє. Нині коворкінг-платформа має 1 локацію у Львові та 3 в Києві. На черзі запуск в Одесі, Харкові та Дніпрі.